Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків спільно з працівниками Тернопільського міськвідділу міліції викрили у збуті амфетаміну двох жителів обласного центру. У підозрюваних загалом вилучили 12,5 грамів амфетаміну. Один із фігурантів вже затриманий, іншому наразі обирають міру запобіжного заходу. Постачальником даної психотропної речовини був 22-річний тернополянин, відносно якого на даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Відомо, що збутом амфетаміну молодик займався щонайменше місяць. Його клієнтами здебільшого були знайомі. Порошок передавав їм із рук у руки, попередньо домовившись про зустріч по телефону. Один із збутчиків, раніше судимий за крадіжки в місті Тернопіль, був засуджений Тернопільським міськрайонним судом. Інший несудимий працює на одному із підприємств міста Тернополя. Під час санкціонованого обшуку за місцем роботи 22-річного підозрюваного міліціонери виявили два згортки з фольги та поліетиленовий пакет, заповнені білою порошкоподібною речовиною. У ході судово-хімічної експертизи встановлено, що це амфетамін. Амфетамін по своєму хімічному складу та фармакологічним властивостям наближений до кокаїну, а з внутрішніх природних речовин в організмі наближений до адреналіну. Це є психостимулююча речовина, яка при тривалому вживанні або в великих дозах викликає сильні порушення в організмі, аж до шизофренії, психічних зривів, галюцинацій слухового та зорового характеру. Тому дана речовина заборонена законодавством, і при її зберіганні, виготовленні чи торгівлі наступає кримінальна відповідальність.